Поки українці стежать за виборами в Америці, в нас на місцях не менш цікаво. В одній територіальній громаді заявляють про фальсифікацію виборів, в іншій не вщухає скандал ще з дня голосування через порушення членів комісії. І це при тому, що Конституційний суд, нагадаю, своїм скандальним рішенням заблокував призначення переможців місцевих виборів. Менше з тим, до роботи їм все ж братися треба, і треба вже зараз. Тож, що робитимуть новообрані очільники громад? Якими будуть перші рішення та вжиті заходи? Про це запитаємо сьогодні в них напряму. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто-непросто». Отже, знайомимося сьогодні з новообраними очільниками ОТГ на Кіровоградщині, згідно з попередніми підрахунками. Говоримо про досвід, плани та палки в колесах. Але спочатку наголошую, що цього тижня в Україні черговий антирекорд коронавірусний, і кількість хворих, на жаль, продовжує зростати. Тож, зазначу, що наша знімальна група дотримується усіх профілактичних заходів проти COVID-19, і вас, наші глядачі, ми закликаємо робити так само. Тепер до теми. Дякую, що ви знайшли час і можливість приїхати сьогодні, поспілкуватися, приємно познайомитися. І одразу у нас ефір піде не за планом, тому що буквально за кілька хвилин до ефіру стало відомо про таку досить гарячу новину, прямо breaking news. У Субицькій громаді територіальна виборча комісія збирається перераховувати голоси виборців. Це нам стало відомо з наших джерел, але вже от до ефіру я почула від вас, Андрію, що там просто якась революційна ситуація назріває. От розкажіть докладніше, власне, наскільки правильно чи неправильно нас проінформували, і що там, власне, відбувається, чим це загрожує? Новина має місце бути. Так, вона дійсно на рівні гарячі. Я перед приїздом в студію був на ТВК, намагався врозумити, чи врозумити, не знаю, як це буде правильніше сказати, територіальну виборчу комісію, що приймаючи рішення про перерахунок голосів, вони фактично порушують вимоги виборчого кодексу і заробляють собі кримінальну відповідальність. Чому так? Тому що всі порушення, які стосуються підрахунку, перерахунку голосів, мають бути розглянуті там в цілком обмежені сроки, передбачені як виборчим кодексом, так і кодексом адміністративного судочинства. Ці сроки – це 2 дні, які мали місце під час підрахунку голосів. Ну, якщо мали під час підрахунку голосів, мали якісь бути місце, якісь порушення. Цього не було зроблено. Пройшла майже неділя, більше вже неділі пройшло, і почалися судові позови. На даний момент подано 7 судових позовів до ТВК, на дії ТВК. Одна справа розглянута. Це було подано кандидатом від опозиційної платформи «За життя». Вона розглянута і відмовлена в задоволенні в перерахунку по 239-й дільниці. Зараз, зараз прямо розглядається ще одна справа від кандидата від «Слуги народу», і ще 5 позовів подано, знову ж таки, від цієї політичної сили. Тобто фактично затягується процес вступу в повноваження як сільського голови, так і депутатів сільської, новообраної сільської ради, тому що з нового року в нас уже поняття ОТГ перестає існувати. У відповідності до закону 907 про внесення змін до бюджетного кодексу. Чим ось цей перерахунок, ну і взагалі, це назвемо так, революційна ситуація, як ви до ефіру сказали. Чим це загрожує, ну, вам і, власне, чим це вигідно конкурентам? Ну, мені так особисто, ну, якщо брати результати сільського голови, вони, наскільки я розумію, поза сумнівом. Тобто опоненти визнали свою поразку, і жодних позовів, що стосується перерахунку голосів, як по сільському голові, не існує. Але мені, як сільському голові, і, в принципі, як тому, хто представляє інтереси громади, це дуже великі проблеми. Це зрив бюджетного процесу, тому що він буде дуже складний. Це зрив передання комунальної власності, комунальних закладів на баланс. У нас вже є проблема по комунальному підприємству КП «РАМ», районна аптечна мережа. Знову ж таки, по моїй інформації, я просто не можу розірватись. В Богданівці сьогодні працює телеканал «Україна» з даного приводу.
знову ж таки, позиція районної ради, яка вже ліквідована фактично. Районна рада мала передати все комунальне майно, комунальні заклади новоствореним ОТГ. Але вони чомусь пішли шляхом їх ліквідації. І тепер нам потрібно створювати нові. Тобто в такий спосіб просто затягуються і вам заважають працювати. Ну, от якраз ці палки колеса, про які ви говорили. До обов'язків, зрозуміло. Людмила, днями, власне, Ганівка стала ньюзмейкером. У вас також там було гаряче. Тобто вже, за моєю інформацією, вже після оголошення ЦВК вас переможецею, раптом було підняте питання про, знову ж таки, перерахунок голосів. Хто ініціював цей перерахунок, з якої причини і, власне, чому збиралися люди? Ми маємо, власне, відео з місця події, ви зараз можете побачити це на екранах, але, тобто, в цілому, з якої причини весь цей сербор? Ну, ця ситуація виникла у нас із такої причини, що мій опонент, це нині діючий сільський голова Колісник Віталій Миколаївич, не згодний із результатами. Він вважає, що комісії були некомпетентні і не змогли повністю виконати свої обов'язки законним шляхом, що вони допускали якісь фальсифікацію і не згодний він з цими результатами. А поступила люди, заява. Люди збиралися, це прихильники з моєї сторони. Вони просто розуміють, що буде відбуватися щось таке, яке недопустимо згідно закону. І вони відстоювали свої права. Вони знають, що були скоєні декілька таких неправомірних вчинків, які спонукають до спотворення результатів голосування. Вони просто узнали це. І прийшли на мою підтримку, тому що за мною стоять... Ну, ви маєте на увазі виборці, які за вас проголосували. Да. Але дивіться, ми просто буквально вчора ми спілкувалися з вами телефоном, тому що я мала розуміти, що там відбувається безпосередньо на місці, і через що виникла така ситуація. Ви казали, що це, власне, не єдина така спроба, завадити вам приступити до виконання обов'язків. Ні, це була не єдина, тому що 26 жовтня в нас був вже один перерахунок. Вже нас тобто вже були... перераховували. Да, перераховували. І тепер цього виявилося недостатньо. Тепер захотіли оп'ять перерахувати. Тому що виявили таке бажання, в нас було колективне таке заява. Зібрали активістів, які хочуть відстояти права мого опонента. І вони написали заяву і там повідомили, що дійсно на момент виборів я мала змогу підкуплювати виборців, давати їм продуктові набори. І, в общем, вела неправомірні дії, які згідно закону не мають місце. Але я цього не робила. Я цього не робила. І доказати в цьому вони не можуть, тому що підстав і заяв, і якихось доказів немає. Це наклеп. Зрозуміло. Пані Ольго, я бачу, що у вас є репліка, скажімо так. Ви так з розумінням підтримуєте колегу. У вас, у вашій ОТГ, були якісь такі, екстремальні ситуації? Ні, у нас, слава Богу, на все спокійно пройшло. Мій опонент з усім змирився. У нас немає таких конфліктів, немає ніяких позовів, немає перерахунків. Всі згодні, там і відрив у нас величенький, то всі з усім змирилися. Просто мені це знайомо, що підкуплювання наборами, бо в нас теж так вроді казали, що я до цього була ФОП, і мені таке запускали таку утку, що теж підкуп. Ну, так як і Людмила каже, в нас теж народ вже зрозумів таку, якби де правда, де неправда, і хочеться всім більше правди. Чесно, відкрито. Да. Хочеться жити. Тому що ця неправда вже
не може далі існувати. Втомилися всі. Сергію, я хочу вас долучити до обговорень, тому що, якщо ми вже так почали, зі скандальних випадків. Власне, без скандалу у вас також не обійшлося. Прямо в день виборів розпустили всю комісію, створили нову. Згодом новообраний голова ТВК намагався винести печатку. Також це було такою яскравою новиною. Його затримали, печатку повернули до сейфу. І все ж, як ви вважаєте, що це було взагалі? Тобто, з одного боку, можливо, недостатньо кваліфікована, недостатньо пояснили, що можна, що не можна робити. З іншого, не дуже я вірю у такі випадковості. Я можу робити тільки припущення, я ж не розумію до кінця, що воно робилося, яким чином партії впливали чи не впливали на заміну членів територіальної комісії, секретаря або ж заступників. Але питання щодо виносу печатки, воно стало тоді, коли з'явилися певні заяви про перерахунок голосів. І я був присутній на засіданні територіальної комісії, проводився протокол, пояснював, що якщо надаються заяви про перерахунок голосів, то вони обов'язково надаються з доказами, відповідно до Виборчого кодексу, мають містити певні положення в цій заяві. Якщо подається заява без адресата, тобто не вказано прізвище, не вказано зворотня адреса, номер телефону і взагалі не зрозуміло від кого, такі заяви не мають розглядатися. Але саме після такої розмови в ТВК, коли вони розглядали, чи варто розглядати ці заяви про перерахунок, чи не варто, і тут саме під цей час голова комісії виходить з печатку. Тобто, можливо, думали переписати постанову ЦВК чи щось інше. Я не можу впевнено казати, чому, але такі припущення є. І ось тепер таке загальне запитання. Як впливають такі випадки взагалі? Чи впливають вони на результат? Як вони впливають на вашу роботу? Приблизно розумію. Але чого таким чином домагаються опоненти ваші? Тобто навряд чи вже можна якось серйозно або суттєво вплинути на результат виборів. Чи можна? Це просто вплив психологічний на аудиторію, на тих виборців. Що в них почнуться якісь коливання, чи правильно вони зробили свій вибір. Просто включається адмінресурс, який впливає на населення. Територія маленька, і ми залежимо одне від одного. І починаються сумніви. І що? Власне ж, вибори вже пройшли. Наприклад, там хтось почне сумніватися, вже проголосували, результати зрозумілі. Окей, там трохи ще не вщухають скандали тиждень-другий, але на результат це ж вже не вплине. Це просто психологічний дискомфорт. Дивіться, я точно не пам'ятаю, хто, але якийсь там із президентів колись сказав, що ви виграли вибори, а я виграв під рахунок голосів. Тобто, комісії на сьогоднішній день, я зрозумів, досить можуть впливати на остаточні результати. І це все хитке становище, яке воно може бути в якусь сторону. Андрію, бачу, що вам є що доповнити. Та хотілося б просто доповнити, що програвати потрібно достойно. Так. А, на жаль, дії опонентів вказують зовсім на інше. Тобто, зроблять вони складнощі якісь нам, як новообраним сільським головам. Але ж знов-таки ми користуємося підтримкою. У нас є підтримка серед депутатів. У мене трішки складніша ситуація, тому що в мене депутатський корпус сформований партіями. Але ж знов-таки партійні якісь настанови і так далі, вони не мають впливати на те, для чого і з якою метою люди обиралися депутатами сільської ради. Вони обиралися для того, щоб представляти інтереси своїх виборців, своєї території. 10630 виборців на території Собоцівської ОТГ, чи просто зараз уже Собоцівської, можна вже назвати, сільської ради. Тому то такі якісь незрозумілі рухи, я розумію, що це не рухи самих кандидатів, це рухи вже партій, які намагаються або влаштувати якийсь, можливо, торг по якійсь коаліції депутатській, сформувати її якимось чином. Можливо, вибити собі якийсь там ще один-два за рахунок тих сотих, десятих голосів, якщо брати нас конкретно, що ми йшли по партійним спискам, мається на увазі, йшли депутати. Але ж знову-таки, в цілому це на результати виборів вже не вплине. Потрібно достойно програвати.
Ви говорили і про підтримку, власне, ну, завдяки якій перемогли, і про майбутню роботу. Я і все ж хотіла так уточнити такий момент. Ви підписували меморандум за чесні вибори? Я не підписав. Серйозно? Так. Я мала таку інформацію, що підписали цей меморандум, ні, і, власне, хотіла поцікавитися, чи спрацював він. Ні, я його не підписав, я знав на майбутнє. Ну, вибачте, в мене 10 років досвіду роботи сільського голови. Це були мої четверті вибори як сільського, ну, як на сільського голову. Це були, мабуть, по рахунку, ну, якщо не 10-ті вибори взагалі, в яких я приймав участь, в тому числі як юрист різних обласних штабів, різних політичних сил. Тому, знаючи своїх опонентів, ну, я не розраховував на чесні вибори, і їх і не було з самого початку. Починаючи з задіяння адмінресурсу використання місцевої преси, ще до підписання меморандуму. А потім є у нас така, це також одна із моїх, будемо казати, моя технологія, це використання соціальних мереж. Є група в Фейсбуку «Сісубиці», ми там викладаємо і викладали інформацію, вона позиціонується як опозиційна до минулої влади. Зараз вона вже буде навпаки підтримувати, я так думаю. Але там є записані ролики із виступів моїх опонентів на виборах. І досить таки цікаві ролики. Жаль, що якби це питання раніше піднялося, було б цікаво їх побачити навіть в прямому ефірі. Але люди їх бачать і передивляються. Тому я не розраховую, я відразу відмовився. Є ще дуже багато чинників, які пов'язані з політичною силою, членом якої я є, це сила і честь. Але я не хотів би їх на даний момент озвучувати, тому що вибори відбулись, 4 депутата від Січі прийшло у депутатський корпус, я як сільський голова балотувався самовисуванням. Тобто, фактично, я, можна так сказати, пішов ва-банк. Я не був в жодному списку. Ще матиму до вас запитання стосовно безпосередньо вашої кар'єри, скажімо так. Але хочу поки що долучити усіх інших стосовно ось цих меморандумів про чесні вибори, про, ну, тобто, можливо, у когось є інша думка стосовно цього. Це може взагалі якимось чином саме допомогти? Чи це виключно такий медійний фактор? Поговорили, написали на ресурсах медійних і забули? Так. Да. Скоріше за все, це так. Це дійсно медійний фактор, тому що я також вже четверті в мене вибори на сільського голови, і я жодного разу не бачив, щоб це дійсно проходило чесно. Відкрито і прозоро. І без всяких там, знаєте, підводних камінь. Голосніше всіх кричать «Держи вора». Да. От вам і результат. Ольго, хочу ще до вас звернутися, тому що у вас по-своєму цікава ситуація. Ви скористалися правом нового виборчого кодексу і балотувалися відразу на 2 пости. Тобто і на голову ОТГ, так, і у депутати. І перемогли і там, і там. Так. Ну, це чудово, і все ж, що тепер будете робити? Тобто, ну, тому що ви, це, власне, не поодинокий такий випадок, але, тобто, багато, я бачила, балотувалися на 2 пости або на кілька постів. І що тепер? Тобто ось ви обираєте... Тепер мені треба приділитися з посадою. Ну, здається, ви вже приділилися. Так. Мені просто треба буде написати заяву, що я відмовляюсь від посади депутата сільської ради. А що на раду очікує? Ну, тобто, чи будуть якісь довибори? Ну, на даний момент ЦВК ще ніяких рішень там в ТВК наше не надіслало, але... Кажуть, що вроді би будуть перевибори на цій іменно дільниці, де я балотувалась в депутати. Ну, це також просто... Уже виділили навіть кошти. Вчора я була на ТВК, і мені сказала голова ТВК, що кошти надіслали. А але звідки ще... кошти? За чий рахунок відбуваються ці до вибори? Да. За рахунок місцевого бюджету. Якщо повторні вибори, да, або повторне голосування, то це нам теж так казали, що за рахунок місцевого бюджету. Але вчора мені голова сказала, що вже нам навіть кошти виділили з ТВК. І теж непонятно. Вони хочуть виборів, хоча ми можемо їх і не проводити, бо в нас одного єдиного депутата не вистачає. Ну, ми можемо без нього якби обійтися. 21 ще в нас залишається.
А яким чином взагалі такі випадки впливають на, ну, на ту ж роботу сільради? Ну, тобто, це ж ви самі казали, що досить щільний графік, треба приймати бюджет і так далі. Ну, я так думаю, є, ну, саме головне, що це вдари по бюджету. Ага. Да. Але не затормозить саму роботу новообраної сільради? Ні, там особа, мабуть, не затормозить. Там дільниця невелика. ТВК собі буде працювати. Ну, в принципі, у нас більше 70% депутатів вже ж є. Ми можемо працювати, до вибори собі пройдуть. Перейду до такого, знаєте, наступного блоку. Дуже хотіла з вами обговорити конституційну кризу. Тому що це новина останніх кількох тижнів. Нагадаю глядачам, Конституційний суд позбавив НАЗК доступу до державних реєстрів, які є необхідними для перевірки декларацій кандидатів на керівні посади. Тобто, без цієї перевірки жоден керівник державного органу не може бути офіційно призначений. І таким чином КС фактично заблокував призначення переможців місцевих виборів. І от тому я хотіла вас запитати, знаєте, такий погляд зсередини. Ви, як безпосередньо переможці місцевих виборів, якось відчули це на собі? Ну, тобто, вам хтось вас якось інформував, що робити з тими деклараціями? Як це, якось це на вас вплинуло? Поки що ні, тому що ми в такому плаваючому состоянні, що ми ще не можемо зрозуміти, в якій стадії ми знаходимося, тому що ці всякі тяганини, перещути, що це нереально. Люди працюють в режимі, в тому, в якому ми працювали, а ми, у нас стадія ожидання. Ну, я розумію, що ви зараз, ну, умовно кажучи, у вас зараз голова іншим зайнята, особливо враховуючи те, що відбувається на місцях. Але все ж, тобто, ви докладаєте певних зусиль. Громада витрачає певну кількість коштів. А потім, бац, отака новина, таке рішення, і взагалі не зрозуміло, чи будете ви офіційно призначені. Що ви взагалі думаєте про цю новину, про ситуацію із Конституційним судом? Справа в тому, що те, що рішення, яке виніс Конституційний суд, ну, по-перше, ми маємо ним керуватись. І, наскільки мені відомо, на даний момент там КМУ своїм розпорядженням відкрив реєстри. Не знаю, я не пробував заходити в реєстр. Якщо він відкриється, я подам декларацію без питань. Але ж, знову-таки, це питання, от саме це рішення Конституційного суду, воно стосується саме новообраних голів обласних рад і новообраних голів районних рад та їх заступників. Угу. На сільських голів, як таких, він не стосується, тому що сільські голови є обов'язок подати декларацію у разі його обрання. У разі його обрання 20 днів надається, згідно вимог закону про корупцію, вже так просто називається. Є час для її подання. Якщо реєстр відкритий, будь ласка, ніхто нікому не забороняє. Якщо він закритий, але якщо дивитися, ну, на саму проблему в цілому, то ну, я навіть не знаю, яку це кризу назвати. Це криза судової влади як такої в цілому. Є рішення Конституційного суду, є Кабінет міністрів, який переступає через рішення, виносить якусь там чи розпорядження, чи постанову, не знаю, свій нормативний акт, яким фактично його скасовує. То, ну, якось воно не в'яжеться. Мені ще цікаві Супер думки. На одному. Я розумію, що вас безпосередньо вас напряму. Це не, ну, не те, що ви там прокинулися, прочитали цю новину, і такі, ну все, там все пропало. Я розумію, що там, скажімо так, не в першу чергу це вас зачіпає, але безпосередньо ви ж цікавитеся цим. Розумієте, що так чи інакше це вас також стосується. Ну, що наскільки думаєте? Мені відомо, що да, доступ до реєстрів там був закритий, зараз він відкритий. І по великому рахунку на прийняття нами рішень, на призначення інших там посадовців і таке інше, воно не вплине. Тобто для іменно органу місцевого самоврядування по великому рахунку нічого не зміниться. А для країни? А для країни можливо. Ну, для країни, ви ж знаєте, да, Європа вже відреагувала своїм чином. Да? Тобто ми, як би, це рішення Конституційного суду повертає нас назад на декілька років, і ми знову стаємо країною закритою, країною, де люди не знають про статки своїх очільників цієї держави, і це, звісно, воно впливатиме, я думаю, більше впливатиме в такому міжнародному плані. Дякую, Ольга, що ви думаєте?
Ну, я теж думаю, що... Бо я вже почала закриття своєї фірми, то поки що на мене ніяк воно не вплинуло. Все йде собі в робочому процесі, як треба. Ну, звісно, на міжнародні теми мені ще зарано говорить, я людина нова. Я ніколи не працювала держслужбовцем. Ніколи не вращала так би, в таких сферах. Так що ще зарано мені щось... Людмила, ще вам репліку на завершення цього блоку про Конституційний суд і рішення їх скандальне. І ще хочу з вами поговорити про явку, але це окремо. Що думаєте про рішення Конституційного суду, про конституційну кризу, власне, як в медіа це часто називають? Я дуже згоджуюся з думкою всіх, що воно нас поки що не затруне. А там побачимо, що рішать далі. Мені було будемо очікувати на результати. Мені дуже цікава взагалі ваша реакція, тому що це, знаєте, така серйозна частина новинарного такого блоку. Це те, що дуже широко обговорюють люди, які безпосередньо, можливо, і там зі своєю професійною діяльністю, можливо, з цим не стикаються. А вам так чи інакше, тобто ви ж все рівно варитесь в цьому. Мені цікава була ваша думка. Далі йдемо про явку, це те, що зачепило вас безпосередньо, тому що за даними ЦВК тільки 36,8% українців прийшли на дільниці і проголосували. Це, власне, на 10% менше, ніж на аналогічних виборах у 2015 році. Яка явка була на ваших дільницях, ваших ОТГ? І, власне, як вам вдалося мобілізувати ваших прихильників, скажімо? Як ви взагалі явку оцінюєте? Людмила, з вас хочу почати. Явку я можу оцінити як 50%, тому що люди, які бажали прийти, але був вплив, я вже говорила, адмінресурсу, вони просто були залякані. Вони не могли виявити своє виявлення, тому що вони переживали за свої сім'ї, тому що їх попередньо... Тобто їм прям погрожували? Да, були такі випадки, що собиралися збори, і людям відкрито говорили, якщо ви не підтримаєте іншого кандидата, то будуть у вас проблеми з роботою, будуть звільнення. Ну, спрацював адмінресурс. Як дуже ви з цим великий боролися? Вплив. Я не могла нічого вплинути на це, тому що я розумію, у нас територія дуже маленька, роботу знайти іншу дуже тяжко, а жити людям якось потрібно. Я їх розуміла, вони висловлювали свою підтримку, але я їм говорила, що дякую за все, не підставляйтеся, тому що якщо вас звільнять, я буду себе почувати некомфортно. Тому що я буду винуватцею... При всій повазі, як ви виграли вибори? Ні, з точки зору людської я дуже вас розумію і підтримую. Але з точки зору політики, яка досить жорстка така штука, як вам вдалося, коли ви своїм же виборцям говорите, я зрозумію, якщо ви не прийдете і не проголосуєте за мене. Як тоді вам вдалося? Просто так... Получилося, що люди повірили мені більше. Я говорила з ними відкрито, і я давала їм вибір на те, щоб вони змогли виразити свою думку, свої бажання. І я їм дала можливість і гарантую те, що дійсно, якщо вони будуть пропонувати, то їхня думка обов'язково врахується, тому що вони платники податків. І оці надходження в сільську раду – це їхні кошти. І вони мають право знати, куди вони йдуть, на що треба, щоб було все прозоро. Почула, цікаво. Дякую вам за відповідь. Ольго, якими методами ви залучали, виборців, закликали прийти проголосувати? Для мене це, відверто кажучи, така досить серйозна тема, тому що минулого випуску ми дуже багато уваги цьому приділили, спілкувалися із журналістами, із експертами стосовно, чому, така низька явка? Таке враження, що ці вибори більше ажіотажу викликали у політиків, у кандидатів, аніж, від самих виборців. Як все прийшло на вашій території?
Ну, я трошки забіжу, чи як вернуся назад. Я подавала свою кандидатуру на голову ОТГ ще в грудні 19-го року, коли створювалася саме ця ОТГ. І була аналогічна ситуація, як у Людмили, задіяний весь адмінресурс, залякування людей і тому подобне. Підкуп. Тоді ми, звісно, вибори програли. І так я вже заспокоїлася, наче, і думаю, ну, та ладно, я там свої питання вже закрила, що мені треба було, та й хай собі так буде. Але потім, коли вже люди знали, що буде ще один тур виборів, вже, як би, масштабний такий, ну, то до мене почали підходити і прямо просити, що давай, іди, і вже ми будемо з тобою, команда, ось, ми просимо. Молодь, в основному, такі люди, ну, мого віку, яким ще жить? Дуже цікаво, що ви кажете, що саме молодь підходила, тому що, ну, якщо говорити про тенденцію загальноукраїнську, то навпаки, люди старшого віку. Ну, ви розумієте, в нас люди живуть в селі, і якщо молодь там залишилася, то їй же ж треба там чимось займатися, якось там жити. Їхні діти ходять в школи, в садочки, які позакривали. Це така особливість саме невеликих територій. А взагалі-то як би не збиралися. Ну, потім вирішила, якщо народ просить, будемо йти. І зібралися громади. Ну, ми теж доносили людям, що ви повинні тут керувати, не там один обраний. Ще сама така більша проблема в нас – це немає якби зв'язку з владою і народом. Ніхто не знає, що рішають, коли рішають. Коли можна піти подати заяву, чи звернутися до секретаря, чи до когось. Всі просто сидять отак, вони нічого не знають. От коли ми почали людям це доносити, що от повинно так бути, і коли там прийде ми, то от ми хочемо це запровадити. Дуже проблематично. Мабуть, оце так і вийшло, що людям хочеться знати про все, де вони живуть. Цікаво, що це не дуже схоже на загальноукраїнську тенденцію, починаючи від явки, вікової групи, та ще й власне самої цікавості, тому що ми буквально там кілька випусків присвятили тому, як відбуватиметься голосування, скільки бюлетенів буде. І про всі ці дрібниці, які, в принципі, можна дізнатися, якщо просто цим поцікавитися і загуглити в інтернеті. От, але, ну, бачите, не вистачило мотивації. Сергію, як ваш досвід і, власне, як ви оцінюєте, я просто звернула увагу на вашу реакцію, коли я здивувалася, власне, як ви, Людмила, при такому, ну, м'якості людській і, ну, не наполягаючи, аби, власне, ваші прихильники йшли, ризикували і голосували, виграли вибори. Я розумію, що ви, як, власне, ну, маючи досвід не одних виборів, ну, можливо, ви також здивувалися, або ж взагалі, як ви вважаєте, які методи спрацьовують? Які методи спрацьовують? По великому рахунку, я думаю, що кожен кандидат, він, звісно, коли він зустрічається з виборцем, він закликає прийти на дільницю. Да? Але в такому випадку ми не можемо їх умоляти, там, да, що прийдіть, обов'язково зробіть же ж вибір на мою там, чи якусь користь. По великому рахунку, чому на цих виборах, можливо, не така велика явка. Я думаю, що тут декілька чинників. Один із чинників того, що люди втомлюються. Угу. Вибори у нас проходять досить часто, то в ОТГ, то в Верховну Раду, то президентські. Люди від цього трошки втомлюються. І коли вони не бачать результатів від цих виборів, да, вони не бачать якихось там змін, йде невеличке розчарування. Ще один чинник, який ми теж не можемо не брати до уваги, це оця ситуація епідеміологічна, яка у нас є в країні, тому що дехто просто побоявся піти на вибори. Дехто просто подумав, та краще я просидів вдома, але ж я забезпечу чи вбезпечу себе від якихось там можливостей захворіти чи не захворіти. Ну, я думаю, так. Андрію, зважаючи на ось цю особливість невеликих територій, ну просто коли ми говоримо, наприклад, там про вибори у парламент або вибори президентські, завжди є такий ризик бути обманутим. Знову ж таки, спілкувалися із колегою минулого випуску, вона озвучила таку цікаву метафору стосовно, що це, знаєте, як побачення, на яке ти, ну, я не буду в деталі вдаватися, я думаю, що хто дивився, або якщо буде цікаво, то передивіться буквально, але ось цей момент таких обманутих сподівань,
У контексті там президентських, парламентських виборів зрозумілий. Коли мова йде про невелику територію, про територіальну громаду, можна прийти до кандидата, який тебе розчарував, і особисто в лице, так би мовити, все висказати, всі претензії. Ну, тобто, це зовсім інший рівень відповідальності, зокрема, і контакту з виборцем. Тому ж знову питання до вас. Я знаю, що у вас була невелика навіть перерва у вашій діяльності, тобто так. Ви вже займали пост очільника, а потім що, самі розчарувалися? Ні, ну це було не розуміння моєго бачення подальшого розвитку територіальної громади з боку депутатського корпусу, втрата підтримки депутатами. В зв'язку з чим, знову ж таки, це я, в принципі, ці самі тези оголошував і на зустрічі з виборцями під час цієї кампанії. 2008 року, коли я був обраний, також поки, як кажуть, йшло притирання із громадою, з опонентами, там появлялися опоненти, переходили навпаки в підтримку і знову ж таки. Я ще тоді сказав, що якщо я побачу, що я не можу реалізовувати план розвитку громади в тому руслі, в якому я хотів би її, щоб вона розвивалася, я не буду займати це крісло, я за нього триматись не буду. А чинником стало те, що депутати не підтримали моє прагнення в початку процедури об'єднання громади і виході на вибори в 2018 році, на вибори до ОТГ. Таким чином ми втратили дуже багато бюджетних коштів у вигляді підтримки для новоствореної громади. Втратили час. Можливо, зараз формат, наприклад, Субоцівської громади, він був трішки в іншому вигляді, тому що поряд подивилися інші громади, створили, можливо, свої, так як це відбулося і з Диківською, і з Пантаївською сільськими радами, які об'єдналися, ще плюс Бандурівка. Тому от так і відбулося. А взагалі по роботі з виборцями все було дуже просто, прозоро. Будемо так казати, ми вели агресивну виборчу кампанію. Ми на зустрічах з виборцями я пояснював людям, якщо закрите, а в усіх територіях проблеми в усіх однакові. Взагалі закритість влади. Да. Немає рішень, проєктів рішень сесій немає. Рішень сесій немає. Прийом ведеться, грубо кажучи, там погоди. Тобто проблеми в усіх однакові. От я їх навчав на цих зустрічах, що таке open бюджет, що таке система ProZorro. Там люди прямо при мені відкривали смартфони і дивили і казали, нічого собі, у нас скільки коштів витрачено на будинок культури, так там вже нічого не зроблено. Кажу, задавайте питання голові своєму. Мені є, будемо так, знову ж таки, саме основне, я рекомендував людям, тому що територія 23 села, 23 населених пункти. Я їм рекомендував телефонувати в Субоці і запитувати, як я працював ці попередні роки, що я зробив в цьому селі, де, як ви кажете, я назвав свою адресу, де я проживаю, і казав, будь ласка, приходьте. В кінці кінців, якщо оберете, я вас обману, то можете прийти за цією адресою, я саме там живу, саме в тому будинку, і висловити все, що ви про мене думаєте, при моїх сусідах. Ви от почали тему проблем, і я б хотіла лаконічно, максимально, але від вас почути. От це, власне, знаєте, про плани. Які основні проблеми вашої ОТГ, бо, скажімо так, основна проблема, найголовніша, але можна їх декілька, в принципі, назвати, яку потрібно подолати? Так, першочергово, до чого ви братиметеся? Першочергово ми будемо братися за ремонт доріг, тому що в нас 14 входить в нашу ОТГ, 14 населених пунктів, але вони дуже розташовані розкидано. І сполучень із твердим покриттям – це жахливий стан, жахливий стан. Немає автобусного сполучення і з районом, і з областю, і люди залишені просто в такому стані, що далі так не зажити. Треба вирішувати кардинально, тому що ремонт доріг і автобусне сполучення, медичне обслуговування, освіта в такому плачевному стані – це не то, що попередник щось не доробляв. Ні, я так не говорю. Просто не було належного фінансування, можливості. Недостатньо коштів. Дорога, транспорт, почула Ольга, яка? Да, в нас трошки менше проблем, звісно, сполучення з районом є. Дороги по селу у нас ще як більш-менш, теж ми будемо вирішувати цю проблему. Я, наприклад, хочу почати з того, щоб коли я прийду на свою посаду, це наладить зв'язок
із громадою, показати їм, що ось є якби, начальник, є депутатський корпус, і ви, громада, маєте в нас запитати, що ми тут робимо. Тому що до сих пір у нас депутати не виконували своїх функцій, це прийшли проти одноголосно і все. Ми не знали, за що вони голосували, які там були питання і все. Не вели не прийом громадян, а так якось уже після обрання мене я як вже на собі ощутила, що в людей дуже багато проблем. Хоча я ще не сиджу в кабінеті, але в мене вже йде прийом на моєму прежньому місці роботи. Комунікація з громадою, зрозуміла. Да. Сергію? Ну, мені, мабуть, трошки, як сказати, трошки простіше це коментувати, бо я вже ж працюю сільським головою, і те, що казали відкритий бюджет, і те, що казали комунікація з громадськістю, це практично у нас вже воно налагоджено, тому що ми приймали участь в дослідженні, я вже, правда, не пам'ятаю, яка там організація проводила, то по відкритості бюджету ми зайняли там третє місце. Там попередні у нас була Боратинська громада. Тобто ми відкрито проводимо, прозоро у нас це все відбувається. Але, як я на сьогоднішній день бачу, головне – це буде сполучення сіл із центром громади. Оце буде питання досить суттєве, тому що, на жаль, законодавчий, те законодавство, яке існує про пасажирське перевезення, воно нам не дає можливості цих. Ми розуміємо, що кожен перевізник хоче отримати прибуток. Угу. І на такі збиткові рейси вони не йдуть. І ми вже декілька разів зверталися про те, щоб маршрути внутрішні по території ОТГ прирівняли до міських. В такому випадку у нас розв'язуються руки, і ми можемо це робити. Поки вони приміські, ну, на жаль, це неможливо. Тому це, я думаю, основне буде це. Я розумію, що там буде безліч інших питань. Таке питання, як створення, чи, вірніше, у нас стратегія розвитку є, але тепер нам треба її поширити на всю територію, а не на ту територію, яка була у нас попередньо сформована. Ну, тобто, такі питання, які буде просто необхідно вирішити. Питання ремонтів доріг, питання ремонтів будинків культури – це все вже будуть поточні, як на мене. Спасибі, маю трохи прискорювати вас. І, Андрію, вам слово. Ну, в першу чергу нам необхідно зберегти усі комунальні заклади з людьми, які там працюють. Починаючи з дитячо-юнацьких центрів, ДЮСШ і так далі. Це дуже велике охоплення дітей. Ми не маємо допустити, щоб вони закрилися. Зберегти теж самого району аптечну мережу, яка несе соціальну нагрузку. Це не заклад, який має заробляти кошти, але це заклад, який доносить на віддалені села ліки. Тобто ми не рахуємо і не будемо рахувати кошти від того, що у нас буде працювати таке комунальне підприємство. І обов'язково налагодження роботи з старостинськими округами. Для того, щоб люди не звертались на центральну садибу, дуже велика громада, 23 села, більше 60 тисяч гектарів землі. Тобто, добиратись до центральної громади, потрібно зробити так, щоб людина отримувала весь комплекс адмінпослуг у себе на території, в колишній сільській раді, яка буде старостинським округом, де будуть працювати фахівці, які будуть мати комунікацію з центральною садибою, це основне. Ну і розробка стратегії розвитку території, я так думаю, що швидше всього ми будемо ставити план 10-річний, тому що за 5 років це нереально. Взагалі за каденцію, я думаю, що тільки рік піде на те, щоб налагодити сам механізм роботи громади, а потім уже з цим механізмом уже ставати на рейки і вперед. Ну, я тут можу вам тільки успіху побажати і дякую вам за розмову. Було справді цікаво, глядачам вдячна за увагу. Обов'язково хочу вас закликати дотримуватися профілактичних заходів проти COVID-19, берегти себе і бути здоровими. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звуть Дарина Романська і до зустрічі рівно за тиждень.